Вітам бар за горонце і Слонечна на моєму каналі. І континую розмову о тим невідіальним, тонком, духовному світі, який існує, який нестети ніхто вже не зауважає. Але було б дуже файно, для того, що той невідіальний субтельний світ, він найголовніший. Він жондить всім, що існує в нашому світі і не тільки. Той невідіальний світ дуже допомагає нам, ежели мы научимся входить в реляции с тем святом. С того невидяльного свята мы можем черпать здоровье, энергии, можем стать венцей творчимы, креативнее. Тен невидяльный свят, ну я бы поведяла, его можно назвать, я называю его оцеан всех возможностей, помыслов, информации. Не менее, я хотела бы поведать, как наш всехсвят складывается с разных варств. Варства тварда, реально, материально, то все, что то тварда, мы, дома, земля, варства плынна, то, что все плыне, вода, океаны, реки, крев, варства газова, газы, небо, поветше. И еще тен такая пшещень пустоты, называют то пустота, называют то матрица, квантовое поле, абсолют, нечто. Ну, я называю его оцеан энергии, информации, оцеан всех идей, возможностей, помыслов. В свой час называли его эфиром, позднее физичным вакуумом, разные названия. Я повем так, опроч твердого стану, пленного, газового, існіє щось такого субтильнішого, той невідіальний світ, який всюди пшеніка, всюди в твердому тілі, в газовому, в плинному тілі, який той світ, енергоінформаційний світ, несе з собою дуже дуже енергії, несе з собою дуже дуже інформації. Для того я говорю, маю назви різні. Прана, абсолют, холограмма квантова, квантово поле, божская матрица, всехсвят, всех возможностей, как я поведяла, оцеан возможностей, помыслов, информации. Деньки тему невидяльному святу, ежели мы научимся контактовать, входит в него, мы можем побирать барза дуже энергии для себя, и то нам будет давать здоровье. Тен свят может помогать нам во всем, проводить гармонию в нашем жизни, давать дружные помыслы. И, очевидно, очень важно для артистов, для которые творим, чтобы научиться входить до того срюдла, срюдла творчества, интуиции, и брать ту энергию, ту информацию и творить. Творить, для того, что тен свят, субтельный свят, он ма такие властивости, которые, ну, нестеты не есть в материальном свете. И ежели мы научимся, как я уж поведяла, компаться в тем оцеане всех возможностей, подлончаться до того, срюдла, срюдла творчості, то ми будемо творити для себе дуже цікаво, і не тільки для себе, дуже цікаво речі. Я хочу показати зараз, працюю над іконкою знову, на плутні, правда, зараз Матка Боска, така в абстрактному стані, але нестети є, що дуже треба попрацювати, для того, що ну, давно вже не було, не контактувала з тим срюдлом, срюдлом креативності, щоб
Чтобы войти в те реляции, нам треба в тиши, в спокою. Усюнуть там, где никого нема. В тиши, спокою. Лепи ни о чем не мыслить. И просто послухать. Послухать ту тишу. Послухать себе, свою душу. Для того же душа помостик с тем невидяльным святом. Тот невидяльный свят я еще называю свят свядомости. Свят разумной свядомости, ведома. И наша душа, наша свядомость лончися с тем святом. И ежели мы, то может быть молитва, медитация, научимося барзо файно релаксоваться, то навіть не обов'язково бути стан медитації чи молитви. Просто зрелаксований чоловік може шибко подлончитися до того срюдла. Так же релаксуйтеся. Ну, лепі, очевидно, релаксуйтеся натуральними методами, наприклад, компелі, розлюзнення такі, спацери, в той момент обцевання з натурою, і в той момент акурат приходом те помисли, ідеї з того срюдла. Ну, наприклад, я живу, якщо подлончиться, і знову треба творити, ну, естети, я вже давно не творила ілі місенці, була в Іспанії, ту робила ремонт, але все єдно, бенду знову, знову входить в те реляції з тим святом, з тим срюдлом, щоб далі творити. Для того ж, як ми віємо, творчість, творення додає до нашого життя радість, задоволення і змисл. Всього доброго, до відзення!